Безкоштовні курси програмування для всіх охочих. У Дніпропетровську столичні волонтери розпочинають підготовку айтішників. Поки триває реєстрація, організатори приїхали, аби презентувати проєкт та поспілкуватися із місцевими спеціалістами. Ініціатори проєкту розповідають, їхня програма передбачає два рівні навчання – базовий для новачків та розширений для тих, хто вже має якусь уяву про написання програм. Для обох рівнів головне – трохи знати англійську мову та впевнено володіти комп'ютером. Я приїхав анонсувати про старт проєкту, розказати в деталях, зачем ми це робимо, зачем фонд запустив цей проєкт, яка потрібна підтримка в регіоні. Що ми дадим регіону, городу. Організатори обіцяють, що в пріоритеті на прийом будуть учасники бойових дій, переселенці, люди з вищою освітою та з малими дітьми. Заняття проходитимуть у будівлях бібліотек, обласної наукової та в металургійній академії. Цьому посприяла облдержадміністрація. Там пообіцяли, успішний проєкт без підтримки не залишать. Проєкт передусматрює оказання содействия в трудоустройстві, і нам треба буде працювати з підприємствами області, з тим, щоб предложить їм розглянути можливість трудоустройства в дальнейшем випускників цих курсів. Студентів обіцяють навчити створювати інтелектуальний продукт. Випускники, які добре засвоїли матеріал, мають шанс працевлаштуватися. Айтішники говорять про значний дефіцит кадрів. На ринку існує великий спрос на кадри, і моя компанія не є виключенням. Мене цікавлять нові можливості навчання співробітників, цікавлять нові співробітники, я ще нові кадри. І ще нових молодих спеціалістів. Для участі необхідно зареєструватися та пройти нескладні тести на офіційному сайті організаторів. Початок занять запланували на 1 березня. Сергій Філіпов, Дмитро Большак, новини 9 каналу.